Христос народився. Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні середа, 11 січня 2023 року. А на нашій багатостраждальній українській землі це уже 322-й день великої повномасштабної війни, яку російський загарбник і вбивця приніс на нашу мирну українську землю. Знову впродовж останньої доби наша земля здригається і плаче під тягарем російських ракет, бомб. Українська земля плаче від цієї несправедливої війни. Цієї війни, яка для України є війною справедливої самооборони. Знову увага України і цілого світу була прикута до двох міст на нашій Донеччині. Це місто Бахмут і Соледар. Два міста, які стали в цих днях епіцентром великого військового протистояння. Місто Соледар стає сьогодні символом української незламності, а з іншого боку, російської жорстокості і безглуздості. Так як нам розповідають наші військові, росіяни дослівно закидають тілами своїх загиблих позицій українського війська. Так виглядає, що головним інструментом їхньої атаки є тіла їхніх вбитих. Жахлива трагедія розгортається на наших очах, яку вже багато хто порівнює із Берліном 45-го року, чи навіть способом завоювання міст Київської Русі за часів Золотої Орди. Закидання тілами власних солдат позицій того, з ким ти змагаєшся. Тече кров, зойкіт, плач сьогодні на українському Донбасі. Але наші військові мужньо протистоять. Це і наше завдання – сказати «ні» такому жорстокому, сліпому безглуздю. Наше завдання сьогодні – відстояти людське життя і людську гідність. Ворог знову обстрілює наші мирні міста і села. Вчора ворог потужно атакував наш Харків і Харківщину. Було задіяно багато різного виду зброї, зокрема реактивних систем. Знову здригається наша Херсонщина, Дніпропетровщина і Запоріжжя. Але сьогодні ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. І ми сьогодні крізь сльози хочемо проголосити на цілий світ, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Більше того, Україна колядує. Україна прославляє народженого між нами дитятка Ісуса. Україна прославляє, приймає, поклоняється живому Богові, який став людиною. Перебуваючи в посвяті Великого свята Різдва Христового, сьогодні ми літургійно згадуємо пам'ять святих младенців за Христа, вбитих у Вифлеємі. Ми знаємо із Священного Писання, з того Євангелія, що цар Ірод, після того, як мудреці, які прийшли, щоб поклонилися Христові, оминули Ірода, попрямувала додому, Ірод посилає у Вифлеєм вбивати дітей від 2 років і менших. Роздумуючи над цією подією, над цим злочином, над цим мучеництвом невинних дітей,
У світлі Великого свята християнської надії Христа, Різдва Христового, ми якось по-особливому бачимо зміст цих подій 2000-літньої давнини через призму подій вбивства невинних дітей сьогодні в Україні. Чому страждає невинний? Це питання лишається містичною загадкою навіть богословської науки. Це питання всіх нас дивує перед кров'ю невинних дітей. Мовкне людська логіка. Ми сьогодні бачимо, що війна – це найбільш безглузда справа, найбільш беззмістовна подія. Якось раціонально це пояснити, майже неможливо. Чому тече кров невинних дітей? Колись у Вифлеємі, сьогодні в Україні. Ми про це сьогодні вкотре питаємося у Господа Бога. І, можливо, тут ми можемо знайти певне світло розуміння через нашу віру у воплоченого, народженого між нами Христа. Часом ми думаємо, що страждання людини пов'язане із її особистими провинами. Що стражданнями людина так якби спокутує свої власні гріхи. Те зло, яке вона вчинила, спричиняє страждання. Найперше її власне. Але коли ми бачимо страждання маленької дитини, страждання невинного, такого типу пояснення втрачає всякий сенс. А тут відкривається якась містична глибина відкупительної жертви нашого Спасителя. Страждання і смерть невинного Господа нашого Ісуса Христа. Ті вифлеємські діти сьогодні нам відкривають зміст відкупляючої крові нашого живого Бога, який став людиною і як невинний приніс себе у жертву, щоб своєю святою невинною кров'ю змити наші з вами гріхи. Смерть невинного як відкупительна жертва спасіння. Це ми можемо побачити тільки в особі младенця Ісуса, в особі нашого страждаючого, спасаючого Бога, воплоченого Сина Божого Ісуса Христа. Сьогодні вся Україна є тим ридаючим Вифлеємом, який плаче за вбитими своїми дітьми. Як по-особливому пророчо сьогодні сповняються слова пророка Єремії щодо нашої трагедії війни, яку переживаємо. В рамі чути голос, плач та гірке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. То Рахиль Україна сьогодні плаче за своїми невинно убієнними дітьми. І не може втішитися, бо їх немає. Саме ці слова пророка Єремії колись означали вигнання і вивезення у полон асирійцями юдеїв, дітей Рахиль, які страждали. Сьогодні тими асирійцями, які ведуть в полон, нищать невинних дітей плачучої України, є російський агресор і нападник. Нехай цей час Різдва Христового особливо буде духовною підтримкою, потіхою і розрадою для тих наших матерів, які втратили своїх дітей в часі цієї святотатської і безбожної війни. Син Божий став дитиною, навіть твоєю дитиною, мамо, яка плаче. Син Божий став маленькою дитиною, захотів страждати разом з нами. Син Божий взяв на себе наші страждання і болі, воплотився в нашу українську біль сьогодні, для того,
щоб перетворити її на відкупительну святу жертву задля майбутнього України. Не плач, Рахиле, глянь, твої діти цілі, не умирають, а оживають. Ті діти нині в новій святині. Так співає прадавна українська коляда про плач Рахилі. Нехай ці слова, те духовне осмислення страждань, історичних страждань українського народу додасть нам сьогодні мужності, стійкості, сили і благодаті Духа Святого, особливо нашим матерям, які сьогодні у дні свят Різдва Христового перебувають у відчаї, начебто відчувають, що втратили будь-яку надію. У новонародженому Спасителеві наша надія. Нехай це ніжне Боже Слово, яке лежить в безмовних яслах, яке зійшло з небес ради нашого спасіння, те Боже Слово, творче Слово, яке стало маленьким, беззахисним, страждаючим дитям, завітає у кожну домівку, де сьогодні гіркий плач і тяжке ридання. Та витре сльозу своєю силою і благодаттю кожній матері, біль якої неможливо описати, неможливо зрозуміти і неможливо утішити. Боже, благослови Україну. Невинно убиті діти у Вифлеємі, моліться сьогодні за дітей України, яких невинно вбиває російський агресор. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Дай їм силу стримати вбивчу руку сучасного ірода 21 століття. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.